руках у мене книга, яку ми сьогодні презентуємо. Зовні вона виглядає точно так само, як і зошит Тіни Омельченко. Колір, розмір, форма і навіть оцей тюльпанчик, який вона нашкрябила. І, до речі, його видно тільки при певному освітленні. Так сталося, що ілюстративний матеріал було знайти вкрай важко, тому ми звернулися до ілюстраторки, яка би створила, власне, історію в картинках до спогадів Тіни Омельченко, оскільки вони страшенно кумедні. Але процес роботи, він якби назбирав нам чималу кількість фактичного матеріалу і ілюстративного. І ми зрозуміли, що виходить нормальне видання, цілісне і без ілюстрацій. Але від іншого видання ми не стали вже відмовлятися, тому їх сьогодні два. Це комплект. Перше – це історична документальна книга, точності, як Тіна Омельченко написала тут відтворені її спогади. Друга – це ж робота Аліни Галівої, ілюстрації до тих самих спогадів, так як вона це бачить. Тобто і тюльпан, який тут на Аліниному зошиті, свідчить про те, що це мурашко очима Аліни Галівої. Це бачення художника через 100 років. Тобто ви можете порівняти, як сприймалася одна і та сама людина і такий величезний період, як 100 років. Мені дуже приємно було працювати з Аліною. Це дійсно людина оркестра. Ви можете подивитися не лише її роботи, не лише ілюстрації, вона займається дуже багатьма різними речима. Зокрема, робить футболки з принтом тепер вже Олександром Крашка, яка, наприклад, зараз на мені. Тому передаю слово людині оркестру Аліні Гаєвій. Дякую. Доброго вечора всім. Я хочу передусім сказати, що це дуже відповідально ілюструвати художника. Тому що, звісно, ми можемо там. Я говорю про те, що це дійсно моє бачення, тому що бачення всіх різні, це, як Даша сказала, не претендує на якесь вечірнє видання. Це такий один з поглядів можливих. І ілюстрацією я займаюся дуже перманентно. Хочу все ж таки, щоб книжка носила такий дуже, знаю, творчий, особливий характер. І тому саме це видання для мене дуже важливе було, не знаю, як ви це все сприймете, дуже цікаво почути коментарі, тому що, я так ставлюся до своєї роботи критично, як і будь-який художник, мабуть, і тому зовнішня якась реакція буде важлива. І другий поверх – це персональна моя виставка «До і після». Роботи представлені теж за останні 5 років, за той самий період, який Тіна прожила в домі Мурашко. Я думаю, що це теж не співпадіння. Дуже дякую всім. Передаю слово. Дякую, Аліночка. Я думаю, що відгуки про свою творчу працю ти отримаєш і сьогодні особисто, і в